Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя, військового аналітика, військового експерта. Віктор Ягун з нами буде на зв'язку. Генерал-майор Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ. Пане Вікторе, доброго дня, слава Україні. Ми з вами ще не поговорили про події, які спіткали літак Пригожина по дорозі на Валдай. І наскільки ви проаналізували все, що відбулося, я хотіла би, щоб ви порівняли взагалі трощу пригожинського літака з аварією, яку зазнав літак братів Качинських. Ви пам'ятаєте падіння, да, цього літака. І наскільки взагалі ця модель літака коли-небудь були історії з цим падінням, тому що ми хотіли би дізнатися, а що ж саме сталося на борту літака. І якщо це була спеціальна операція, а не випадковість, то як зазвичай спецслужби готують такі операції? Насправді питання не самі складні. Чому? Тому що те, що відбулося з літаком Качинського, якщо це так відтворювати ті події, як це робить польська сторона, то скоріше всього, що вибухівка була закладена заздалегідь під час регламентних робіт на літаку. В пустоті самого літака. Для такої авіаторщі не потрібно було багато вибухівки, там головне, щоб було змінено. Пошкодив саму обсівку, там, не знаю, крила, і вісла на їх вибухівку виявити просто неможливо, якщо ця вибухівка має там, не знаю, там, грубо кажучи, органічне походження, його жодним чином не можна стирити, крім спеціальних сканерів, а ти ж весь літак не заженеш під сканер. І могли ініціювати під час того, як літак приземлявся, радіоп'юрована, там міг статися якийсь там хлопок, навіть не вибух, а хлопок, який в таких умовах складних авіаційних спричинив власне цю трощу. Що відбулося з Пригожиним? Я не фахівець з авіаційної безпеки. Але є речі, які очевидні. Дивіться, якщо вибух на борту, то його візуально можна було б побачити. Це раз. По-друге, якщо вибух на борту, літак розвалюється в повітрі і падає фрагментарно на досить високі, на досить великі площі. Це те, що стосується, якщо вибух був на борту, на такій висоті. Якщо була аварія, пов'язана з літаком, екіпаж був при свідомості, він намагав себе цей літак посадити. Тобто літак почав би планувати, да? Тобто він там зупиняється, да, і там вже щось відбувається. Двигун там загорівся, або відмовили прибори, або ще щось таке. Ну, тобто видно, що літак поступово знижується. Якщо використовувати протиповітряну оборону, зокрема зенітну ракету, зенітна ракета не поцілює в саме літак. Це не є ракета повітря-повітря, яка використовується літаками в бою. Зенітна ракета, вона має такий ефект, який при підльоті до об'єкта, вона розривається і виходить спеціальна така шрапнель, яка повністю пробиває наскрізь літак, в першу чергу екіпаж, який керує літаком. Тобто вона, як правило, вибухає поблизу кабіни. І таким чином літак втрачає керування і падає. Це яскраво було видно, коли був збитий MH17, коли екіпаж був знищений і літак впав і розкид його цих уламків був не такий великий, тобто на одній невеличкій ділянці, умовно кажучи. Ситуація була аналогічна. По-перше, ми бачили слід ракети,
це було сфотографовано чи там задокументовано. А по-друге, ми бачили відео, як падав літак. Літак, власне, падав так, як якщо його збивають керованою ракетою зенітною. І в процесі падіння, да, в нього відірвалися там якісь деталі, і вони впали трошки подалі. Але в основі двигун, екіпаж, там салон впали в одному місці і загорілися від того, що паливо було розлялося і отримало пожежу. То, що говорять фахівці, це я просто повторюю ті самі моменти, які були очевидні. Тому із цього можна зробити звичайний висновок. Якщо з Качинським так само зрозуміло, що вибухівку могли покласти тільки з відома, якщо була вкладена вибухівка, бо це ж не доведено, так, це один з варіантів, то це можна зробити виключно на заводі і під контролем спецслужб. І така сама ситуація з зенітним комплексом. Є два варіанти. Або це була пряма вказівка від керівництва російської держави, які знали, кого збивають і чого збивають. І друге, це така сама ситуація, як була з нашим літаком в Ірані, коли прийняв його за, не знаю, за що там, не прийняв його, за ракету, за бойовий літак і знищив екіпаж цього зенітно-ракетного комплексу. Це, якщо вірити, своїм рішенням іранської влади. Це інших варіантів немає. А далі вже йде конспірологія. Ну, конспірологія або припущення, назвемо це так, тому що коли ви кажете про роботу спецслужб, то є коло, ну ви кажете, що це могла бути пряма вказівка з Кремля, а якщо, ну, коло, тут шукай кому вигідно, так? Коло тих, хто був незадоволений, скажімо, діяльністю Вагнера в африканських країнах, йшлося про збільшення ймовірності зростання там екстремізму, який вони принесли з собою. Незадоволені були Франція, Британія, Сполучені Штати тим, що вони коїли в Африці. Скажіть, будь ласка, оця, якщо це публічна страта, то навіщо це було робити тепер, чи не можна було заарештувати, скажімо, Пригожина, якщо це плата за його поход на Москву? От до якої версії ви схиляєтеся? Що насправді трапилося з Пригожиним? Якщо Пригожин заважав тим країнам, які справді мали інтереси в Африці, вони зараз потерпають від Вагнера. Це в першу чергу за Франція, зрозуміло, Сомалі. Вони фактично звідти витиснули. Контингент французький в Нігері, Сполучені Штати, Британія, в якійсь мірі Німеччина, бо Німеччина так само там має свій інтерес. Це, я думаю, набагато легше перехопити літак над Середземним морем, посадити його десь на якийсь військовий аеродром, і мати собі чистий спокій. По-перше, ти маєш людину, яка багато знає. По-друге, ти можеш провести відкриті процеси, таким чином розкрити. Не дуже любить підсвічувати російська влада. Тобто варіантів багато. Від знищення його в Африці звичайним дроном, який активно може використовувати Сполучені Штати, вони дуже багато ліквідували ватажків різних терористичних організацій в Африці. На близькому сході. Тому це не є проблема вирахувати, де він знаходиться, і ліквідувати його там, якщо він туди справді літав останнім часом. Тому варіант з західними спецслужбами, західними урядами, я би це залишив, тому що на це неймовірно. Інша ситуація. Літак знаходився на території Росії і проходив перевірку, стандартну перевірку перед зльотом з московського аеропорту. Як туди прилетів, так і коли взлітав. Я не знаю, чи про догляд речей особистих, літак оглядався візуально, там, не знаю. Тобто просто так закласти вибухівку, літак було, ну, не знаю, дуже важко. Тоді треба казати, що російська система безпеки авіаційної не відповідає міжнародним стандартам і просто її викидувати з міжнародних цих організацій, хоча і пора.
Тобто це стосується того, що відбулося в самій Росії. Десь так от. Ну, а подальший розвиток подій, от, на вашу думку, тепер всі, тут також є декілька версій стосовно того, що Кремль сказав вустами прес-секретаря Піскова про те, що Вагнера немає, такої організації більше не існує. Це означає, що будь-які інсинуації стосовно атак на Польщу, на країни Балтії, на Сувальський коридор, про що говорили заздалегідь, це означає, що певні, ну, комусь вони дають якийсь знак. Є припущення, що вони роблять це західним союзникам, нашим, мовляв, ніякої загрози немає, ми готові до завершення війни. Ви так можете розглянути цю історію? Чи це абсолютне припущення, яке не має ніякої? Це припущення. Що таке Вагнер? І Вагнер не грав саму собі роль. Це подразнюючий фактор, який просто використовується в певних іграх, в певних якихось моментах, ну не більше. Їх не така велика кількість і не так багато. То, що Вагнер не існує юридично, це з самого початку було зрозуміло. Нема такого поняття приватна військова компанія Вагнер в Росії. Вона сама, це сама назва, вони самі себе так назвали, самі себе так асоціювали. Як юридично вони насправді оформлені? Ну, білорусі вони себе назвали освітньою організацією. Тобто, чим вони, назва може існує, а сам вид діяльності відсутній. Це структура, яка існувала ще до війни з Україною, до 2014 року, і вона використовувалася під егідою головного управління, ну, тобто під егідою військової розвідки Росії, як проксі-структура, яку можна було запускати в ті чи інші країни, не афішуючи її, ну, не афішуючи участь в цих діях безпосередньо російських військових. Це відома така тактика, яку ще використовував Радянський Союз, коли він розказував, що у нас наші совєтники, які носили таку напіввійськову форму, без ознак військових, там, без погонів, без шевронів, і вони перебували що в В'єтнамі, що в Кореї, що в 53-х роках, та, і нібито не приймали участь в бойових діях. Я вже не говорю про Африку, де в Анголі активно це використовувалося. До 79-го року це використовувалося в Афганістані. Тобто це така стала практика. Тоді прийняло рішення, що давайте створимо таку структуру. Є можливість її фінансувати не напряму з бюджету, а через структури Пригожина. І Пригожин взяв на себе дуже багато моментів, які, ну, такої брудної роботи, да? Це і фінансування Вагнера. Я маю на увазі, що дуже багато речей, які робилося чисто, вони були навмисно зроблені таким чином, щоб ну, приховати участь держави. Це і участь їх в акціях на території інших держав і так далі, і так далі. А Пригожин був просто посередником при фінансуванні. Йому давали можливість заробляти гроші, але частину тих грошей він мусив використовувати на фінансування цієї структури. І тільки буквально з початком активної фази війни Пригожин відчув силу, що він фінансує, значить контролює цю структуру. І вийшов в медійний простір. Раніше ж він постійно відмовлявся, що він взагалі має відношення до Вагнера. А тут він почув силу і почав такі оці речі, в тому числі і відчув смак влади, тиску на владу. Не знаю, чи він планував, чи його планували робити другим номером. Я взагалі думав, що він може піти другим номером з Путіним на вибори. Для чого? Ну, це приблизно так, от псевдодемократія, да, така, як Собчак була. Що типу Собчак виставили як таку медійну фігуру, яка могла на себе відволікти частину електорату таких псевдолібералів. Така сама ситуація була з Пригожиним, тільки на кардинально навпаки, що він мав відтягнути на себе псевдопатріотів. Але ви побачили, напевно, що Пригожин набирає бали, і він дуже подобається російському електорату. Причому не просто подобається, він набирає там понад 30-40%.
І це, ну, явно не сподобалося, напевно, в Кремлі. А враховуючи, що це бандформування, це мафія. З мафії виходять тільки двома шляхами. Або так. Помирають. Або. І все. От така ситуація. Вони просто так посадити його і брати в нього якісь там свідчення. Вони боялися, тому що вони боялися, що він почне говорити. Кому це потрібно? Навіть якщо він сидів би в в'язниці, все одно, бачите, Навальний там має можливість щось там передавати, там якісь там меседжі. А тут уявіть собі, що за Пригожина не просто стоїть там якийсь фонд боротьби з корупцією, а стоїть реальна військова сила, яка б могла просто взяти штурмом в'язницю разом з тими в'язнями випустити, і невідомо, чим це все закінчилося. Тому нема людини, нема проблеми. Причому не просто нема людини, а немає всієї команди, тому що під час цієї акції був знищений і сам Пригожин, і Уткін, Вагнер, відповідно, звідки взялася та назва, і його керівник логістики, його керівник Служби безпеки внутрішньої. Там повністю вся верхівка була ліквідована. Я, поки ми з вами говорили, тут надійшло нове повідомлення, заговорив колишній генеральний прокурор України Віктор Шокін, який дав інтерв'ю Fox News, де заявив, що Джо і Хантер Байден отримували хабарі з України. Я не хочу иметь дело с недоказанными фактами, но мое личное твердое убеждение заключается в том, что да, это было именно так, их подкупали, и тот факт, что Джо Байден отдал 1 миллиард долларов США в обмен на мое увольнение, разве это не случай коррупции? Ого, оцінив своє звільнення Шокін в 1 мільярд. Навіщо заговорив Шокін, на вашу думку? Що це означає? Я, до речі, я побачила повідомлення, хотіла, щоб ви також його прокоментували. Стосується воно того, що Росія готує довгострокову кампанію з дезінформації, спрямовану якраз на Сполучені Штати та Європу, про що пише «Нью-Йорк Таймс». В американській розвідці вважають, що Кремль хоче відновити свій вплив на громадську думку, а маніпулювати тим, цим фактором, і одночасно приховувати, що це робота спецслужб ФСБ Росії, таємно використовує союзників усередині незалежних організацій для поширення дезінформації, популяризації Москви та розвитку зв'язків із новими лідерами у США та Європі, деякі вже відомі розвідці. Ну, ми можемо пропустити, чи Шокін заговорив, щоб якимось чином впливати на подальший перебіг президентської кампанії в Сполучених Штатах і наскільки дослухаються виборці до Шокіна? Значно. Я не знаю, чи вони знають Шокіна. Просто ця його заява лежить в контексті того, що говорить Трамп. Це однозначно. Він не перестає це говорити. І це один з тих моментів, на який всі нас впливали, що Байден і його син – це корупціонери. І єдине, що мені цікаво, от мільярд, це куди він передав? Куди він? Кому? В державний бюджет України, як він був використаний? Чи він особисто чемоданами передавав? Я колись питав, кажу, ви знаєте, скільки важить мільйон доларів? Так, ну от, скільки може бути? А він важить 10 кілограмів, розумієте? 10 кілограмів, 1 мільйон. Коли розповідали про те, що Кравчук в чемодані вивіз 30 мільйонів, я їм пояснював, що 360 кілограмів навіть в такому війську, як він тоді був десь там в 90-х роках, він точно не потягнув би. Ну, тобто абсурд, мільярд доларів, то як їх налічкою перерахували кудись, куди, де вони фізично. Але люди сказали, добре, Шокін, де він, де Шокін, в Росії. Ну так, ми бачимо, що тут починається велика політична гра, велика в сенсі з вирішення і війни в Україні. Наскільки оці заяви про формулу цю формула миру, про обмін на території або заморожування, або повернення до кордонів 24 лютого. От на вашу думку, найближчим часом, які сценарії будуть реалізовані, що ми побачимо? Це не побачите. Україна не зупиниться. Україна може зупинитися тільки тоді, коли вийдуть Сполучені Штати і наші союзники скажуть, вибачте, у нас просто немає можливості вам більше допомагати. І то Україна не зупиниться. Тому що якщо ми зупинимося, це стоїть питання про наше існування. Ми все одно будемо
використовувати ті ресурси, які маємо, і точно не будемо підписувати з кимось мировою. Про що підписувати? Останні події з Пригожином ще раз показуються. Не вас тим, про що думати, з ким? З Лукашенка домовлятися? Про гарантії Лукашенка? Який що дав з гарантії Пригожину, що забрав, чи давав, чи не давав. А Путін, от про що Путін? Зараз от я би дуже товариш по кооперативному там товарі з 90-х років. Тому це компанія, це мафія. Домовлятися з мафією це можна тільки на паритеті. Ми вам і на якийсь певний період. Вони ж не живуть по поняттям. Дякую, пане Вікторе, за можливість почути вашу точку зору, за те, що знайшли час на спілкування з нашими глядачами. І дякую нашій аудиторії за увагу і довіру. До побачення і на все добре.